So you said you'd take the TV set. Please wait for me. I'm here, boy. You'll see it. I've caught a cab while you were packing. Хочу солоного кофе. Із найшвидшим 3G плюс інтернетом збережи час для приємних моментів. В тарифі Смарт плюс 8 гігабайтів і 350 хвилин на інші мережі. Lifecell. Підключай майбутнє.